Добрий вечір. На Суспільному тема дня. Я ведуча Алла Самойленко та перекладачка на жестову мову Ольга Рибак. Працюємо для вас наживо. Житель села Чернелівка Красилівського району Борис Сніцер отримав готівкову субсидію і став боржником. Наша колега Неля Шпулак з'ясовувала, чому так сталося. Борис Сніцер через травму хребта уже понад 20 років прикутий до ліжка. У хаті, де живе, має і централізоване водопостачання, і газове опалення. Для оплати цих благ, каже чоловік, користувався субсидією. Додає, в березні він отримав разом із пенсією 7 тисяч гривень субсидії, які використав на лікування дружини. Через тиждень, розповідає Борис Сніцер, прийшов рахунок за газ з боргом в 11 тисяч. Тут приходить Наталя, яка по газові, цей контролер. Якова Наталочка, я тебе попрошу, в тебе ж є попереднє? Вона каже, є, давай візьми, сліжи. Яка в мене заборованість там, що вони мене хочуть? Вона взяла, постала, це пару минут, вона взяла, пересчитала, каже, що вони вас хочуть? 20 кубів ще є економії. Того ж дня, розповідає Борис Сніцер, газівники знову до нього навідалися відрізати газ за борги. Відрізали вони той газ через місяць. Це, ну, я говорю, це верх всьому. Через місяць приходить мені, вони сказали тут, бумажку мені десь лишили, 11 тисяч, це все правильно, показник той. Через місяць десь приблизно приходить мені бумажка 13670 чи 770, не пам'ятаю. Ціле літо, розповідає Наталя Латюк, соціальний працівник села Чернелівка. Її підопічний Борис Сніцер шукав правди. Згодом таки зібрав кошти та погасив борг за газ. Став замерзати. Два колорифери, один, другий, став грітися. О, і почали вже просити всіх інстанціях. Всякими путями, такими всякими, ну, гроші він знайшов. Гроші він знайшов і розчитався. Борис Сніцер не розібрався з монетизацією субсидії, тому й потрапив у боргову яму, каже Ніла Островська, голова Красилівської міської тергромади, до якої входить село Чернелівка. Він тоді неправильно зрозумів, що ці кошти монетизація субсидії, що якщо їх отримати, їх треба одразу нести і платити за газ, не допускати боргів. Ми намагаємось завжди допомагати людям, особливо в такому стані, як він. І на сесію міської ради було винесено таке питання про надання матеріальної допомоги. 5 тисяч гривень було виділено з міського бюджету. У якій формі отримують пільги і субсидії жителі Хмельницької області? Та як, отримавши допомогу, не стати боржником? Про це будемо говорити з начальником управління соціальних гарантій, компенсацій, моніторингу пільгового забезпечення та у справах сім'ї Департаменту соціального захисту населення Хмельницької обласної державної адміністрації Вадимом Маруняком. Вітаю вас, пане Вадиме. Для вас, шановні глядачі, я нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі, а тому ви можете ставити запитання до пана Вадима, якщо вони у вас з'являться. Пане Вадиме, одразу вас запитаю. Подібні ситуації, коли людина використовує кошти не за призначенням, мають місце у нас? Ну, звичайно, такі випадки були у нас протягом опалювального минулого періоду, 2018-2019 року, такі випадки були. Ну, по-перше, це поширений випадок був те, що люди, скажімо так, використовували послугу понад соціальний норматив, який використовувався при призначенні субсидії, а таким чином вони перевищували його. І, а відповідно, якщо ти перевисив цей норматив, ти маєш сплачувати повну вартість тої чи іншої послуги. Ну і в даному випадку, як ми побачили оцей сюжет, людина, ну скажімо так, не за призначенням, а використала ці кошти. Да, звичайно, їх треба використовувати при отриманні субсидії і лише виключно на ті цілі, на які вона, скажімо так, надавалася, на житлово-комунальні. Але ми ніякому разі не заперечуємо в тому, що людина використала на інші цілі ці кошти. Це право і, можливо, такі обставини були, що він спрямував ці кошти саме на лікування.
Але при цьому необхідно, будемо говорити, використовувати природній ресурс економно. Тобто у нас є багато випадків, коли люди економно споживали послуги і, відповідно, зекономили ці кошти. І потім вже вони самі ними розпорядилися на свій розсуд. Тому були і такі випадки, коли люди, отримавши ці кошти, сплачували, як, скажімо так, як сплачували ці, сплачували лише обов'язкову плату при призначенні субсидії, не дивлячись на те, що з 1 лютого така субсидія вона монетизувалася, і відповідно вже платіж необхідно було сплачувати повністю, без всяких обов'язкових плат. Тобто, скільки спожив, стільки вартість, повна вартість і сплата за послугу. Такі люди надалі будуть мати право на отримання субсидії? Ну, як правило, на сьогоднішній день право на отримання субсидії визначається раз на рік. Це з травня кожного року, в травні, структурні підрозділи з питань соціального захисту населення роблять розрахунок житлових субсидій на неопалювальний сезон. І вже з початком опалювального сезону, а він у нас по розрахунку проводиться з 16 жовтня по 15 квітня, роблять розрахунок на опалювальний сезон. Тобто, от такі от терміни. Відповідно, звичайно, ми моніторимо ситуацію із сплатою боргів за комунальні послуги. Якщо така є заборгованість у удержувача субсидій в попередньому періоді, яка перевищує понад заборгованість понад один місяць, на сьогоднішнє законодавством передбачено, у сумі, яка перевищує більше ніж 340 гривень, то таке домогосподарство права на субсидію не має. Якщо вони уклали відповідні угоди, або сплатили борг, або уклали з підприємством, надавачем комунальних послуг, відповідні угоди про реструктуризацію цих боргів, і документально підтвердили такі борги, або якщо, скажімо так, абонент знаходиться в судовому процесі щодо, скажімо, тих боргів, які... Тобто, коли вирішується питання? Коли вирішується, да, спор йде, судовий, ми, звичайно, надаємо право на отримання такої субсидії таким домогосподарством. У нас був телефонний дзвінок, дозвонювач не дочекався, тому я перекажу то, що запитували. Запитання було таке. Подана заява на розрахування субсидії, і пройшов уже досить багато часу, пройшло, а відповіді немає. Що робити? Ну, я думаю, що є такі технічні моменти, які, скажімо так, затримують для працівників соцзахисту населення, затримують процес призначення самої житлової субсидії. Ну, це може бути пов'язано, перш за все, що не надходить інформація з Державної податкової служби про доходи. Можливо, не надійшла інформація про соціальні нормативи та вартість комунальних послуг з підприємств. Тому що вся інформація, да, вся інформація, яка потім необхідна для призначення субсидій, надходить, ну, будемо говорити, без допомоги заявника. В окремих випадках у нас лише так продовжують, ну, використовуватись довідки паперові. Але, як правило, в більшості це є автоматичний збір інформації, обмін інформацією між підприємствами, які надають послуги, і управліннями соціального захисту населення. В окремих випадках, да, звичайно, застосовуються довідки. У нас є на території області, скажімо так, малі підприємства, які надають послуги з водопостачання, такі міні-водоканали, скажімо так, при громадах, житлово-комунальні підприємства, які надають певні послуги, в них відсутня комп'ютерна техніка, вони не можуть зробити електронний обмін, так, з управліннями, тому використовуються носії паперові. У нас є ще один дзвінок. Алло. Говоріть, будь ласка, добрий вечір, слухаємо вас. Хочу вас запитати по субсидії таке питання. В мене свій будинок, 61,2 квадратних метра. Да. Вторік давали на 61,2 квадратних метра газ, а цього року тільки на 48,87, бо в мене погиб чоловік. Ну, це не пов'язано з тим, що, я так розумію, помер чоловік, так? Це абсолютно не пов'язано з цим.
випадком. От, а вам необхідно просто підійти до управління соціального захисту населення місцевого, місцевої райдержадміністрації, і все ж таки написати заяву, в якій підкреслити, що ви потребуєте розгляду, ваша справа потребує розгляду на комісії з метою збільшення опалювальної площі. Тобто має бути призначена субсидія на понаднормову опалювальну площу, тобто на тих самих 62 квадратних метри, які ви отримали в минулому році. Але тут, звичайно, буде прийнято рішення комісії, і відтоді вже можна буде використовувати цю площу збільшену нормативно. Хочу нагадати, що така нормативна площа рішенням комісії може бути збільшена для громадян, які отримують певні соціальні виплати, і є непрацездатними громадянами і проживають відповідно самі. Оскільки якщо хтось із них, допустимо, працює, жінка на пенсії не працює, але чоловік пенсіонер, але продовжує працювати, то такий норматив не застосовується на збільшену понаднормову площу опалювальну. Зрозуміло. Безготівкова форма отримання субсидій була запроваджена з 1 січня 2019 року, а готівкова – з лютого. Від чого залежить форма нарахування субсидій отримки? Дійсно, з січня 2019 року була запроваджена безготівкова форма. Громадяни, які вперше зверталися за наданням субсидій з січня місяця, мали змогу отримати такий вид державної допомоги. Ніякої різниці в розмірах субсидії абсолютно не було. Виключення тільки було в тому, що безготівково, відповідно, спрямовувалося на установу Ощадбанк. Банківська установа. Так, яка потім розраховувалася за, скажімо так, одержувача субсидії, відповідно, з підприємствами, які надають житлово-комунальні послуги. Тобто банк, Ощадбанк розраховувався з цими підприємствами за умови, що між акціонерним товариством Ощадбанк і тими підприємствами були укладені угоди. Відповідно, там була комісійна винагорода банкові за перерахування коштів, і таким чином діяла безготівкова субсидія. Готівкова субсидія, було прийнято рішення в січні, да, відповідно, у березні при виплаті пенсії всім пенсіонерам, які отримали пенсію, була спрямована субсидія, і були одночасно одержувачами субсидії, кошти спрямовувалися, відповідно, на їх пенсійні рахунки. Громадянам, які не були одержувачами пенсії, знову ж таки, кошти готівкові, тут іменно готівка, спрямовувалися на, знову ж таки, установили Ощадбанк по програмам «Швидка копійка». Інші були рахунки, відкривалися відповідно, і люди могли знімати ці кошти. Знімали і самостійно оплачували. Самостійно 100% мали оплачувати послуги на житлово-комунальні. От пан з Чернелівки, напевно, таку мав субсидію. Звичайно, отримав кошти, да, і отримав, і витратив. В зв'язку з таким, да, ситуацією спрямував їх на лікування. 3 грудня в офіційному прес-релізі Департаменту соціального захисту населення Хмельницької облдержадміністрації подана інформація про надання житлових субсидій на оплату житлово-комунальних послуг у грошовій формі. Для жителів області у листопаді субсидії у готівковій формі нараховано майже у готівковій формі нараховано майже в 27 разів більше, ніж безготівковій. Ну, звичайно, згідно постанови Кабінету міністрів, яка регламентує на сьогоднішній день положення про надання населенню субсидію, передбачено, що тим громадянам, які отримували житлову субсидію в опалювальному періоді в готівковій формі, така субсидія продовжує їм надаватися і саме в готівковій формі. Тому у разі, да, звичайно, якщо нема боргів по сплаті за житлово-комунальні послуги. Тому всім громадянам, я думаю, що ця форма є прогресивна на сьогоднішній день. Це, звичайно, моя суб'єктивна думка, але вона є прогресивна, оскільки ми можемо таким чином, кожен споживач, який отримує субсидію, може регулювати своє споживання і, відповідно, бачити економію, реальну економію і відповідні кошти, які були зекономлені, витрачати на власний розсуд. От в цьому є прогрес, я би сказав, порівнянні з тим, як така субсидія надавалася в минулих роках безготівково, шляхом
перерахування на підприємства, які надають комунальні послуги. У разі, якщо споживач не споживав ту чи іншу послугу в тому об'ємі, в якому йому була надана субсидія, відповідні ці кошти верталися назад в держбюджет. В минулих роках ми виплачували по природньому газу. Якщо люди зекономили споживання природнього газу на опалення, ми лише повертали їм еквівалент в розмірі 696 гривень. Наша людина зекономила, там, до прикладу, близько там, 300 кубів, відповідно, там 2000 гривень вона зекономила субсидії. І держава повертала лише 100 кубів, 700 гривень. Тобто, фактично, все зекономлено, поверталося потім, зекономлені кошти житлової субсидії поверталися в державу, державний бюджет. На сьогоднішній день ці кошти можуть залишитися... А як гадаєте, чи не вплине це на кількість боржників? Ну, ми повинні, скажімо так, звикати до того, що ми спожили, ми заплатили. Ми прийшли, придбали певний товар, а газ, природний газ, то є той самий товар на сьогоднішній день, і відповідно за нього розрахувалися. Тому це, да, це буде одним із стимулів, скажімо так, до того, щоб люди, ну, свідомо споживали, відповідно, і стали більш дисципліновані. Ну, да, звичайно. І, ну, я думаю, що це не може відноситись до наших пенсіонерів. Вони, звичайно, завжди, якщо взяти статистику, розрахунки за житлово-комунальні послуги, як правило, в розрізі демографічних груп населення, пенсіонери завжди вчасно і, скажімо так, більш-менш в повному обсязі, звичайно, розраховувалися за ті послуги, які вони споживають. Працівники соцзахисту пояснюють відвідувачам, тим, які оформляють субсидії, оці всі тонкощі, нагадують їм, що це треба платити вчасно? Ну, звичайно, вчасно. В лютому, в березні, на початку березня цього року кожний одержувач субсидії отримав листівочку, в якій було чітко передбачено, яким чином будуть сплачуватися кошти житлової субсидії в готівковій або, ну, як правило, в готівковій формі. І відповідно, що необхідно було повністю розраховуватися за ці послуги. Це в березні місяці за допомогою Укрпочти, нашої обласної нашої дирекції. Такі листівки були рознесені по всім одержувачам. Ну, будемо говорити по всім, так, як змогли, спрацювали одержувачам субсидій для того, щоб поінформувати, як сплачувати фактично за ці послуги. От, тому, я думаю, браку інформації немає, але, звичайно, будемо говорити про те, що на сьогоднішній день адміністрування правове самої житлової субсидії, воно важке для сприймання для людей. Воно, чесно говоря, важке для сприймання нас, фахівців, які працюють на цій роботі. Тому найбільш суттєві моменти намагаємося людям пояснити. Ну, в розмовах, при поданні документів, заяв на отримання субсидії. А те, що головне, що потрібно, звичайно, доносимо споживачам. У разі виникнення запитань якихось, коли людина не до кінця зрозуміла все ж таки, куди звертатися, отримуючи субсидії? Ну, як правило, це безпосередньо в то місцеве управління соціального захисту населення, куди подавалася заява та декларація про надання житлової субсидії. Тобто за місцем проживання. Це єдина установа, яка володіє повністю інформацією про те, кому, скільки і коли була призначена житлова субсидія. От, відповідно, постанова сьогодні передбачає також про те, що інформація про рух коштів а на рахунках субсидіантів або пільговиків, у разі, якщо це є безготівкова грошова форма, таку інформацію надають працівники акціонерного товариства «Ощадбанк» або інших банків. Туди звернутися, там все це можна там бути. Там повинні надавати такі консультації. Ми маємо певну сьогодні інформацію про те, що не завжди часно таку допомогу такі фахівці надають. І якість цієї інформації також, скажімо так, вважає бути кращим. Да, от, що люди приходять, і в принципі є така ситуація і по соціальному захисту. Я не хотів би сказати, що от у нас повністю все, а от десь хтось не спрацьовує. Є сьогодні такі питання, що люди шукають свою пільгу,
От, але я думаю, що в кінці кінців, я думаю, ми вийдемо, це тільки вперше в Україні це запроваджено. Якщо інші, скажімо так, найближчі сусіди нашої держави йшли до цього процесу якихось 10-12 років, то в Україні це практично за 3 роки запроваджена монетизація і житлових субсидій, і пільг на комунальні послуги. Тобто найкоротші терміни. Звичайно, є, я би сказав, такі технічні проблеми, які пов'язані з тим, що не завжди відповідають персональні дані людини тим даним, які є в базах соціального захисту населення, тих даних, які є, ну, помилка в прізвищі, помилка в ідентифікаційному коді, помилка в паспортних даних. І це ускладнює. Тобто це ускладнює, що банк не приймає такі кошти на рахунок, значить, повертає ці кошти, ну, і ми починаємо цю... Це можна узгодити. Ну, це узгоджується, так, да, але, звичайно, ми відчуваємо, що людина, ну, негативно сприймає таку інформацію і, відповідно... Ми поговорили про субсидії, приділимо увагу пільгам. Віталій Музиченко, заступник міністра соціальної політики України, розповів, які рахунки з жовтня отримують пільговики. За жовтень всі пільговики, як і субсиданти раніше, будуть отримувати повний розмір платіжки без урахування пільг і субсидій. Паралельно з цим відповідні кошти будуть перераховуватись або на їх обліковий запис в Ощадному банку, або на той банк чи Укрпошту, якщо вони виявили бажання і звернулися до органу соцзахисту щодо отримання відповідних виплат у готівковій формі. Пільговик, який надав інформацію про номер мобільного телефону, що місячно буде від банку, отримувати смс-повідомлення про те, яка сума йому нарахована пільги і яким чином відбулися взаєморозрахунки уже між банком і постачальниками послуг. То що відбулося з 1 жовтня? Ну, дійсно, з 1 жовтня була проведена така відповідна робота. Управління соціального захисту населення за жовтень місяць самостійно нараховували пільги на житлово-комунальні послуги. У нас по області таких пільговиків на сьогоднішній день близько 65 тисяч, яким була нарахована пільга у грошовій безготівковій формі. І лише 3 тисячі пільговиків виявили бажання отримати таку пільгу у грошовій формі, готівковій. Ну, слід сказати, що постановою було обмежено період звернення за такою пільгою у грошовій готівковій формі до 15 жовтня. Тому на сьогоднішній день будемо говорити, що, можливо, не всі встигли це зробити. Але в кінцевому рахунку кошти були нараховані. На сьогоднішній день це 50 мільйонів гривень. І, відповідно, інформація про нарахування таких пільг була спрямована до Міністерства соціальної політики України, які, відповідно, на відкриті єдині банківські коди в Ощадбанку спрямовували ці кошти для подальшої виплати цієї пільги, відповідно, на Ощадбанк, і ті, в свою чергу, мають перерахувати ці кошти на підприємства надавачі послуг. Це безготівкова процедура. Форма. Так, це безготівкова форма. СМС-повідомлення, да, звичайно, надходили, але лише до тих пільговиків, які надавали, відповідно, номера мобільних телефонів. І які ці номера були заведені, скажімо так, в базу даних Єдиного державного автоматизованого реєстру. І потім вони ці номера відображалися, відповідно, вже в Ощадбанку. Ну, але я хочу сказати, що такі СМС-повідомлення, вони приходять на латинській мові, і звичайно, це є, ну, я би сказав би, це помилка, напевно, в цій реформі, оскільки пенсіонери, пільговики, пенсіонери в основному, люди похилого віку, і прочитати смс-повідомлення на латинській мові, на сьогоднішній день я хочу сказати, що працездатна особа, яка не володіє англійською, там, в якійсь мірі не зможе, а пенсіонери, звичайно, це... Тому поки що це питання не вирішено, щоб можна було доступною українською мовою надсилати ці смс-повідомлення.
Ну, я буду говорити, що відсотків, можливо, 60 пільговики, які не подали такі мобільні телефони, також не змогли отримати якогось повідомлення і не знають, в принципі, де куди його пільга і куди звертатися. А коротко, якщо, бо за часом мало залишитися. Якщо це все відбулося, пільга нарахувалася, то сама сума пільги має бути, інформація про нього має бути в Ощадбанку. І туди звертатися? Туди звертатися, відповідно, так. Да. Уже Ощадбанк перераховує ці кошти, і коли йде саме перерахування, відповідно, на підприємство Ощадбанк має інформувати. Але я хочу сказати, що також слід зазначити, що є певна послідовність, коли кошти спрямовуються в першу чергу на теплопостачальні організації. Зрозуміло. А далі вже по послугам. Наш час завершується, на жаль. Дякую вам за розмову. А з вами, шановні глядачі, я прощаюся до наступної теми дня.